Верховна Рада сьогодні розпочала свою роботу. Відкрив сьому сесію восьмого скликання спікер Андрій Парубій, а на церемонії виступив прем'єр Володимир Гройсман. Детальніше про перший робочий день депутатів дізнаємося від Павлини Василенко. Вона зараз на прямому зв'язку. Павлино, вітаю. Тож, які плани депутатів? Добрий день, Олексію. Скажу, що у перший день до роботи в парламенті повернулися ще не всі народні депутати. Замість 422 у залі зареєструвалося лише 375 народних обранців. А традиційно нова сесія почалася з урочистого виконання національного гімну України. Потім слово взяв спікер Андрій Парубій. Він і окреслив план роботи парламенту на найближчий час. За словами Парубія, на депутатів чекає напружена робота, їм треба прийняти законопроекти до 5 ключових реформ. Це реформа медицини, реформа освіти, реформа пенсійна, реформа судова, а також реформа самого парламенту. Також Андрій Парубій наголосив, що на часі ще й кадрові питання. Цієї осені перед нами стоїть завдання, які стосуються кадрових призначень. Зокрема, на цій сесії, я сподіваюсь і переконаний, ми зможемо вирішити питання омбудсмена, Центральної виборчої комісії. Це ті питання, які ми заборгували і які ми не маємо права відкладати. На відкритті сесії також були присутні члени уряду і прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив, що нова сесія – це нові можливості для України, але для того, щоб досягти результатів, треба об'єднати всі свої сили всім політичним партіям у парламенті. Ми найближче знаходимося для того, щоб прийняти правильні рішення, які дадуть можливість людям отримати якісну пенсію, якісну освіту, якісну охорону здоров'я, отримати врешті-решт доступ до якісного і справедливого правосуддя. І хотів би, щоб ми боролись разом. Коаліція і опозиція, позафракційні народні депутати, всіх тих, хто з серцем вболіває за Україну. А також хочу сказати, що під час відкриття нової сесії парламенту відбувся ексцес з голими грудьми, але свідками його стали не депутати, а прості перехожі біля будівлі парламенту. Йдеться про акцію «Фемен», яка називалася «1 вересня у школі корупції», і під час її проведення одна з активісток «Фемен» видерлася на монумент біля входу до Верховної Ради, пробула на ньому 2 хвилини, а потім злізла вниз, де на неї вже чекали поліцейські, які і забрали її у райвідділок. Ну, а засідання Верховної Ради продовжується, і ми за ним уважно слідкуємо. Олексію. Павлино, дякую. Нагадаю, це Павлина Василенко. Вона сьогодні чергує у Верховній Раді, де відбулося перше засідання сьомої сесії восьмого скликання.